М'ясо, риба, сало, а ще сотні банок консервації і на десерт зефір у шоколаді. Просто небо сотні людей виставили на дегустацію власні запаси. Вже шостий рік поспіль ми робимо всеукраїнський фестиваль домашньої консервації в Запоріжжі. А цей рік, кажуть організатори, для фестивалю найскладніший, адже через пандемію не приїхали учасники із Західної України. Наш фестиваль став вже відомим в Україні, до нас приїжджали учасники в середньому із 8 областей. Цього року ми обмежили, тобто це лише зелені зони. А щодо учасників, я просто знаю кожного з них особисто, я знаю, які вони яскраві особистості самі по собі і що вони класно роблять. Але щоб спробувати це, щоб вибрати це відвідувачі. Відвідувачі тут облизуються і ковтають слинку у прямому сенсі цього слова, бо поласувати тут можна як традиційними, так і екзотичними стравами. Красна смородина, лаванда, клубніка, вишня в шоколаді. Тобто у нас більше 20 видів різного зефіру. Він дуже ніжний, він як облако, так от, з таким ярким послівкусом фрукти, натурального фрукту. На будь-який вкус, кожен чоловік вибирає свій індивідуальний вкус. Ну і, звісно, вона у нас із м'яса. Втім, попри таку смакоту, усі секрети виготовлення автори не розкривають. Колбасу роблю сам, це по моїм авторським рецептам, тобто це ніякого не производства. Тут усе роблять за старовинними рецептами. І навіть виготовлення виноградного соку має спеціальну технологію. Ми тільки що топлі виноград, щоб був сок людям. Містяни ж натомість не скупились та охоче купували смачну продукцію упродовж усього дня. Прикольно, що багато всього. Тільки покушати. А після завершення фестивалю кілька тонн продуктів звідси передадуть на фронт, аби бійці також скуштували смачненького. Мирослава Бондаренко, Олександр Булгаков, ТВ5.